Ситуація в Криму досі напружена. Вночі озброєні люди намагалися проникнути на територію Керченського загону морської охорони. Про це повідомляє сайт kerch.com.ua. Три автобуси з людьми у формі під'їхали до воріт загону морських прикордонників та заблокували їх. В одного автомобіля російські номери. Після переговорів із командуванням автобуси таки пустили в частину. Капітан третього рангу Сергій Шамшура заявив, що невідомі не висувають жодних вимог. Морські прикордонники перебувають на своїх постах. Зброя загону під контролем українських військових. Також стало відомо, що російські військові, використовуючи світло-шумові гранати, захопили майже всі будівлі української військової частини 45-15 у Бельбеку. Про це українській правді розповів один із солдатів частини. Ми продовжимо відстежувати ситуацію на півострові.